Вітаю всіх поціновувачів коротких арок, особливо в яких можна регулювати приклад. Це я зараз жартую. Сьогодні хочу показати вам невеличкий лайфхак, якщо ви все-таки любите, як я особисто, щоб у вас була не дуже довга R15, але була можливість ось таким чином регулювати приклад, і при цьому ви не мали б проблем з НДЕКЦ, і не потрібно вам було кожен раз перед походом до них ставити штифт собі в приклад і таке інше. На жаль, не знаю, чи можуть патрульки зараз перевіряти зброю, наприклад, якщо ви перевозите на предмет відповідності її довжини до закону, оцього, не до закону, то там не знаю, чесно кажучи. Але в НДКЦ, якщо ви несете, то приносите і спокійно проходите відстріл без знімання труби, там, без походів до зброєвих майстрів і таке інше. Отже, що я маю на увазі? Давайте подивимося на цю арку. Так, тут по зрізу повногасника я дивлюся. 71,3 мм довжина цього карабіну. До речі, нагадаю, що я розігрую цей карабін у себе на каналі, і лишилось буквально кілька днів, коли я вже планую завершити розіграш, тому що нових надходжень немає, сенсу тримати далі немає. Але якщо ви хочете, як то кажуть, прийняти участь, то всі посилання знизу в описі, ну і десь я залишу в куточку. Отже, 71 сантиметр, грубо кажучи. Але, як ви можете звернути увагу, є крайнє положення, і ось в цьому треба поміряти теж. Так, по зрізу полум'ягасника тут виходить 78 вже сантиметрів. Тобто додається 7 сантиметрів, але при цьому ж приклад складається. І ось тут буде лайфхак, який я покажу в іншому відео для спонсорів цього каналу. Та жартую, жартую, я вам теж покажу. Дивіться, в чому прикол. Зараз, коли приходять арки у нас на продаж, вони зазвичай йдуть 14,5 або 16 дюймів ствол, і приклад там фактично нема сенсу фіксувати, тому що довжина і так буде десь 86-90 сантиметрів. 14,5 дюймів R15, на жаль, не так часто зараз зустрічаються, тому буває 12,5. І от, наприклад, в зброєвому магазині «Прапорщик», який ексклюзивно завозить від Andro Army свої ICI-15, R15, від Andro Army, попередні поставки в них були 12,5 дюймів, і там приклад не був зафіксований. Зараз же заїхала нова партія, і, на жаль, там 12,5 дюймів ствол, і приклад зафіксований максимально в задньому положенні. І фіксатор стоїть ось тут, штифт в цьому піні, який входить в ці глухі отвори самої труби прикладу, буферної труби, і фіксується в них. Ось в цьому піні стоїть штифт, і ви, ну, можливо, клавіша натискається. Там, до речі, на відміну від цього прикладу турецького клону від R15 словацької від Grand Power, у нас Flarmo F4 називаються вони з такими прикладами. Ну, зараз не суть. У Andro Army і рукоятки від MFT оригінальні, і прикладу ці мінімаліст теж в Andro Army оригінальні. Але фіксатор є, і ось ця клавіша для натискання, для того, щоб можна було сувати приклад і фіксувати вам в тих положеннях, яких ви хочете, він заштифтований, і ви його зрушити з місця не можете. У деяких зброєвих магазинів я бачив прямо ось в цьому гребені на трубі, ось тут засвирлений отвір, вбитий в пресований штифт чи вкручений болт, і таким чином приклад не рухається. Ну, можливо, болта можна викрутити, і ви можете користуватись. І коли йдете в НДКЦ, ви просто болт закручуєте, і таким чином. З цим штифтом на Andro Army теж можна, я так думаю, обійтись. Але який сенс, якщо можна, наприклад, використовувати ось такий лайфхак, який, ну, я вважаю, що це я винайшов, не знаю, можливо, десь і були, але щось мені так в голову прийшло, і я зробив ось таким чином. До речі, зверніть увагу, що ось цей приклад в максимально розкладеному положенні, дивіться, в нього люфту
фактично нема зовсім. Це труба, на якій він стояв на ловері разом з цим прикладом. Люф там був страшенний. Це ще один невеличкий лайфхак, я вам його покажу. Ось сюди, всередину я проклеїв ось до цього отвору такої ширини смужку, якщо буде видно. Така захисна плівка є на порогі легкових авто зазвичай. Вона товщиною десь півміліметрика. Зовнішній шар у неї є ковський такий, вона дуже гарно їздить по трубі. Дехто на трубу клеїть, так воно звичайно легше, але коли ви приклад відкриваєте, у вас буде цю стрічку видно. Ну, як на мене, це не дуже естетично. Я приклеїв зсередини, вона тримається дуже щільно. Ну, трошки її підгризає буває, але то не страшно. Вона, в принципі, працює. І таким чином, коли зсередини приклад відкриваєте, труба у вас чиста, все нормально. Клей нічого не залишається. Хоча всередину трошки так треба бути еквілібристом, щоб приклеїти всередину цю стрічку і вона ніде не перекосилась. Але не суть. Далі дивіться, що я зробив. Я зняв приклад. До речі, ці приклади MFT, там у них теж є так само, тут такий невеличкий виступ. І як ви бачили, кнопку я не повністю натискаю для того, щоб рухався приклад. Для того, щоб його зняти, треба отак, до клацання натиснути цю клавішу, щоб вона заскочила ось за цей виступ, який тут є. І тоді трохи далі виходить пін, який фіксується в отворах. І таким чином приклад стає на місце. Зараз ви звернули увагу, що я зробив? Дивіться. Приклад перестав складатись повністю. Він зафіксований. Давайте поміряємо тепер в такому варіанті. Так, я рівняю по полум'ягаснику. І тут ми бачимо, що рівно 80 сантиметрів. Тепер гвинтівка з розкладеним, заштифтованим або заблокованим прикладом. На цьому я наголошую. Дивіться, клавішу я натискаю, нічого не рухається. Тобто, таким чином повністю складений. Наприклад, вас зупинили, до вас ідуть, хочуть поміряти, або ви навіть на очах у інспекторів можете так, ну, фактично непомітно зробити ось таку штуку, і все. Ви розклали, а вони будуть сіпати і приклад не зможуть скласти. А ви так трішки раз і все, і склали. Таким чином, як це зроблено, показую всім, не тільки спонсорам. Хоча спонсори, до речі, все одно побачать це відео одним із перших. Вся модифікація тут на самій буферній трубі. Я покажу і дехто зразу зрозуміє. Навіть ось по цьому отвору я перший раз просверлив між п'ятим і шостим, тут на шість позиціях бачите труба, за п'ятим і шостим, але довжини не вистачало. Тому я переставив, просверлив отвір і вкрутив сюди гвинт, який не виходить за межі цього гребня, для того, щоб спокійно переходив приклад. Ну, інакше пін зачепиться і не пропустить його. І таким чином, коли приклад встановлено, він стоїть максимально відкрито на п'ятій позиції, максимально складений на першій. Ну, а фіксація, як то кажуть, режим для поліції чи НДЄКЦ, режим шостого отвору. Таким чином, просто ми затискаємо, встановлюємо і все. Приклад зафіксовано. Так, я вже мірю, 80 сантиметрів рівно є. А потім, коли ви вже пройшли відстріл, от ще невелика така корисність тугої пружини, що, ну, в кого цупкі пальці, вони, звичайно, відкриють, а в кого ні, то просто, бачите, треба двома руками там ще що-небудь таке робити. Але повністю тепер приклад складаний. Ви можете ним користуватися,
І коли вам треба швиденько, буквально за долі секунди, приводити його до законного розміру, свій карабін, і можете нести на відстріл або пред'являти для замірів, щоб могли подивитись, що там у вас в базі, в особистому кабінеті записано, яка довжина вашого карабіна. Приклад такий, карабін такий. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на канал. Хто буде використовувати такі штуки, бажано посилатись на мене. Патенту нема, але, ну, як то кажуть, по хорошим тоном було б все-таки того, хто вам це показав, згадати. До речі, я ще спробую деякі варіанти прибирання люфта між апером і ловером. Покриємо гумового кілечка, ще один варіант, і потім, можливо, вам покажу. Тобто, кому це цікаво, знову ж таки, повторюсь, на канал підписуйтесь, ну, і діліться посиланнями на мій канал, щоб більше людей знали, як обходитись із своєю зброєю. Бувайте щасливі.